У Дніпрі тривають системні реконструкції мережі зовнішнього освітлення вулиць. Комунальне підприємство «Міськсвітло» цьогоріч взяло під свою опіку 302 неосвітлені та мало освітлені вулиці міста. Вирішити проблему комунальники планують до кінця наступного року. А поки ремонтні роботи завершуються на вулиці Військово-Морській. За словами місцевих, у темряві вони жили більше 10 років. Саме на прохання людей і відреагували працівники «Міськсвітла». Протягнули 565 метрів нового кабелю, встановили 19 натрієвих ліхтарів і повністю замінили одну стару опору. Загальна вартість реконструкції – 100 тисяч гривень. У планах комунальників до кінця цього року відновити освітлення ще на 10 вулицях Дніпра. З початку року освітлення було відновлено на 169 вулицях. Було змонтовано свише 5,5 тисяч нових світильників, було проложено свише 173 кілометрів нових воздушно-кабельних ліній самонесучим ізолірованим проводом. Кроме этого, в рамках программы «Безопасный город» было заменено 230 аварийных электроопор. Плюс мы регулярно в течение года собираем от жителей заявки, делаем на основании этого аналитику, статистику и формируем, собственно говоря, титульный список на следующий год.